Вашої уваги ми розпочинаємо брифінг народного депутата України Михайла Волинця. Прошу. Шановні друзі, українці, надзвичайно важливе питання, коли люди не мають змоги сьогодні нагодувати своїх дітей. І коли в умовах зростаючих тарифів людині, яка відпрацювала на своєму робочому місці, не заплатили зарплату. І зараз служба статистики офіційно показує заборгованість по азартній платі майже 4 мільярда гривень, яка постійно зростає. І це в медичній сфері, це в освітній сфері, це в видобувній промисловості, це в енергетиці, це в приватному секторі різних галузей промисловості. А якщо ретельніше подивитися, то ми зрозуміємо про наступне, що коли в нас існує таке ганебне явище, коли виплачується заробітна плата в конверті, і тут важко зрозуміти, а яка ж реально є заборгованість по заробітній платі. Або коли людину змусили працювати нелегально і просто їй не виплатили заробітну плату. Але людина має заплатити за комунальні платежі, людина має надати освіту своїм дітям, людина має накопичити збереження на старість і заробити собі пенсію. У зв'язку з цим я написав законопроект, яким передбачив відповідальність роботодавця за виплату заробітної плати, а також відповідальність за невиплату заробітної плати. Там передбачені збільшення штрафів у кілька разів, а крім того, кримінальну відповідальність позбавлення волі у випадку невиплати заробітної плати найманому працівнику. Тепер наступне. Цей законопроект сьогодні блокується в парламенті, не виноситься на розгляд. Комусь дуже невигідно, щоб нести відповідальність за свої діяння, бо ті, хто не виплатив зарплату, вони залізли в кишеню, вони вкрали заробітну плату у тієї людини, яка добросовісно відпрацювала. Після мого наполягання і звернення до спікера парламенту, до керівників інших фракцій, позачергово було прийнято рішення внести на розгляд цієї сесії мій законопроект. Побачимо, як швидко буде він винесений на розгляд у парламенті і чи будуть голоси. Принаймні, я працюю не тільки зараз в публічній сфері, оголошую про це важливе питання і як уникнути такого ганебного явища, як заборгованість по заробітній платі. І як не робити з людей рабів, як не порушити конвенцію Міжнародної організації праці номер 95 «Право на свободу асоціації». І, бо коли людина має кредити, коли людина не може сплатити комунальні платежі, а їй говорять, ти можеш позбавити свого майна, коли людину переслідують кредитори і так далі, і це добросовісну людину, мають бути чіткі механізми захисту прав такої людини. Тепер наступне – запаси вугілля. Цієї ночі будуть найсильніші морози, найкрепші морози цієї зими. Так прогнозують синоптики. Але чи є зараз вугільні відключення? Представники міністерства і інших відомств говорять, що немає вугільних відключень. А я скажу, що вони є. Тільки це пояснюється під соусом того, що є аварії, що відбуваються різні моменти, і тому у вашій домівці немає електроенергії. Насправді, причина в тому, що невчасно були введені в роботу після ремонту атомні блоки, як, наприклад, на Хмельницькій атомній станції, або, наприклад, запаси вугілля, які майже в 4 рази зараз менші, ніж передбачено мінімальними недоторканими запасами, стратегічними запасами. І от тут велика проблема. Як же так трапилось, що вугільна галузь сьогодні не може забезпечити нашу промисловість, енергетику власним вугіллям, коли в нас запаси вугілля вистачить на 830 років, коли в нас ще 7 років назад було 145 шахт, і Україна була експортером вугілля, так само, як експортером електроенергії. А проблема в тому, що деякі мої колеги від правлячої коаліції, наприклад, Андрій Герус, голова енергетичного комітету, разом з групою товаришів, наших колег, протягнули поправку номер 8 до закону про ринок електроенергії. І в зв'язку з цим завели на ринок України російську електроенергію. Паралельно ті ж люди, яким вони служать,
Завезли в Україну вугілля газової марки в великих обсягах і таким чином зупинили українські шахти, довели їх до банкротства і до такого стану, що сьогодні виникла величезна заборгованість по заробітній платі, яка складає 830 мільйонів гривень. Я сподіваюся, шановні колеги, що ви проникнете з цією ситуацією і разом зі мною, разом ми спільно вживемо відповідних заходів для того, щоб не було такого ганебного явища, як невиплата зарплати. А шановні українці, зверніться до моїх же колег, народних депутатів, які обрані по округу, до керівників політичних фракцій і партій з тим, щоб депутати відчували відповідальність за те, що коїться сьогодні в Україні, і щоб турбувалися про кожного українця. Дякую за увагу.